перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну психологиня з Іршави працює у режимі нон-стоп. За фахом – шкільний психолог. Нині ж жінка працює з вимушеними переселенцями. Люди до нас потрапляють будь-які, тобто різні. Вони можуть бути і під обстрілами, і втрата. І як з ними працювати, багато чого знається. Але коли тобі розповідають, коли тобі дають певні інструкції, відповідно, воно надзвичайно корисне у повсякденному житті. Але багато є дуже переселенців. Живуть у мене дома, жили в мене дома. Відповідно, я стикнулася з цією проблемою. Приїхала, аби взяти участь у тренінгу, який підготували для закарпатських психологів колеги з Естонії в рамках проєкту «Стійка Україна». Власне, після 24 лютого постало питання таким чином, що в Україні з'являється дедалі більше внутрішньопереміщених осіб, з'являється дедалі більше, звісно, учасників бойових дій і інших, власне, цільових груп, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. І ми шукали варіанти, як ми можемо практично бути корисними для того, щоб вирішити певні проблеми в Україні, зокрема гуманітарні. І ми вирішили запустити програму підвищення кваліфікації кризових психологів. Проєкт у тісній співпраці України та Естонії стартував ще у 2016 році. Партнери з-за кордону збирали інформацію щодо стійкості українців у кризових ситуаціях, аналізували, як працюють психологи, соцпрацівники та органи місцевого самоврядування у таких випадках, допомагали порадами, провели один тренінг. Нині ж навчають психологів працювати у час війни. Звісно, в основному всі готувалися до інших кризисів, але на даний момент ми бачимо, що стійкість українців очень высокая. Она, конечно, сейчас подвергается, можно сказать, испытаниям в разных сферах, но так или иначе запас как психологической стойкости, так и, можно сказать, моральной силы очень высокий. Одной целью это именно научить тех людей, которые потом пойдут работать с разными целевыми группами, с уязвимыми группами. То есть это могут быть ветераны, которые будут возвращаться с мест боевых действий, это могут быть беженцы, переселенцы. Участь у тренінгу взяло близько 50 психологів з різних куточків Закарпаття. Цей захід дуже корисний, тому що, по-перше, ми чуємо думку, бачення і досвід Естонії про такі от ситуації, як вони виходили із кризи. Також на мийці чекаємо дуже потрібні нам зараз на даний момент практики, як потрібно допомагати людині тут і зараз у цій ситуації. Тому що зараз люди перебувають у дуже нестійких стійкому стані. Їм потрібно боротися нам зараз із тривожністю населення. І це нам зараз дуже такі заходи, дуже актуальні. Психологи області переконані, що набутий досвід їм допоможе ще краще впоратись із нелегкими завданнями, з якими стикаються щодня.